Хотів би зацепити таку тему, як щодо там, наприклад, духовного розвитку. Конкретно тема психіатрія, шизофренія, туди, типу, всякі там болячки, квачки, срачки. Вважаю класичну психіатрію одною з сетей від дьявола. Це не від Бога вона, тому що я вважаю, коли у людини йде духовний розвиток, завжди в кармі завжди приходить момент настає до джихад, ну, починається джихад. Ця свята внутрішня боротьба за свій храм, за свій разум, за свою душу, скажімо. А яка ця класична психіатрія? Не мені вам розказувати, що чим вони годують людей і як вони відносяться, і т.д. т.п. Так що, шановні шизофреніки, ви можете бути на путі духовного розвитку. Просто включіть в своєму храмі правильний джихад, і все буде добре. Ви поборете. Неважливо, скільки їх там. 10, 20, 100 чи 1000 провоцирують вас і збивають з пантелику. Звичайно, важливий фактор – це зайніть себе чимось корисним. Так, я б також не йшов би на якогось дядю робити. Ну, чи небудь. Тож зараз варіантів багато є. Можна по лісах ходити, щось збирати по посадках, якісь плоди, фрукти. Головне, щоб було заняття. Чи зайнятися якимось ремеслом. Часи непрості. Просто чому я вирішив записати викласти свої думки щодо того всього. Бо зараз час непростий. Я 10 років 15 тому, ні, 10 років тому я жив в Лондоні, читав одну газету. Всі люблять опиратися на британських вчених. І що вони сказали, що після 2020 року 35% населення маху дасть йобу, типу. І тут такий варіант, що кого вони мали на увазі, хтось маху дасть, хтось ні. Тобто, я ще раз кажу, що звуки, голоса ізвні, це може бути або твоя деградація, або духовний ріст. Питання в тобі. Десь тут моє. Десь там в тих районах гіпофіза, тої чакри не розкритої. Ну, відповідно тут. Всім добра, позитиву. Правильного джихаду. Амінь.